ранку, друзі, кажемо ми вам ще раз із задоволенням, рухаємось далі просторами нашого ранкового ефіру і маємо вже гостя. Нині будемо говорити про різдвяний піст. З цього приводу спілкуємося із священнослужителем Мукачівської греко-католицької єпархії Василь Копин. У нас в гостях. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку, слава Ісусу Христу. Розкажіть нам, будь ласка, про цей піст. Скільки він триває? Коли розпочинається, коли завершується? Ну, звичайно, піст починається 28 листопада. Він це є нерухомий піст. Він є завжди, починається 28 листопада, завершується 6 січня, перед день Різдва Христового. Така традиція цього посту, вона не була завжди така, вона вже сформувалася з часом, щоб уподібнитися до Великої Чотиридесятниці, тобто посту перед святом Воскресіння Господнього. Але спочатку це на початках було, воно зароджувалося спочатку у 4-5 столітті, спочатку на Заході, тому що на Заході почали святкувати Різдво раніше і окремо від інших свят, тому що раніше це було свято Різдва Христового, воно було збірним святом. Цей день вшановувалося так само і Богоявлення, і помноження помноження хлібів, і інші свята додавалися. А потім вже в 4-5 столітті на Заході, в Західній церкві, починається це свято розділятися, і Різдво починають святкувати окремо. На Сході, тобто в нашій східній традиції, це свято Різдва виокремилося, і сам піст виокремився і сформувався таким, яким ми його бачимо зараз. Це близько 9-10 століття. І спочатку це було, можливо, там день-два дні, потім тиждень. Потім сталося, що відбулося це більше 20 днів, 25 днів. Так сталося, що цілком випадково цей піст називається Пилипівка, тому що починається після дня поминання святого апостола Филипа, саме 28 листопада починається він, цей піст, подібним до Чотиридесятниці. І цим постом ми готуємося не виключно до історичної події народження Ісуса Христа. Але наші піснеспіви церковні готують нас до того, що це є нове народження нового людства. Тобто з часу народження Ісуса Христа починається наше спасіння, починається інший поворот історії, що перероджується вся природа, все людство, і ми перероджуємося, стаємо новими, тому що від цього моменту починається нова епоха, нова ера. Необхідність посту, от навіщо? Я думаю, що чимало наших глядачів задають собі це запитання, з іншого боку, більшість вже і знає. Я вам можу так сказати, що не треба постити. Тобто, просто так, за компанію, чи кума постить, і я пощу. Я думаю, що не потрібно так постити. Піст є корисний для християн, тобто ті, які себе вважають християнами, не ті, які є за пропискою християнами чи за хрещенням християнами, а ті, які слідують за Ісусом Христом. То християни, які слідують за Ісусом Христом, не лише по визнанню, але і по життю, то розуміють, що наскільки цей піст є корисним, що він допомагає людині заглибитися в себе, очиститися і в особливий спосіб пережити особливі події, які стаються в історії церкви, тобто в історії нашого церковного літургійного року. Тому що ми маємо 4 пости, які нас готують до особливих свят, до особливого наближення людини до Господа Бога. І тому просто так постити не потрібно. А християни, вони знають, для чого їм піст. По-перше, це є очищення душі. По-друге, це є поглиблення стосунків людини із Господом Богом, коли людина відмежовується від того, що її в буденному житті постійно переймає. Тому що чим ми переймаємося? Що їсти, що їсти, що їсти, як забезпечитися? І коли людина це відмежовує, то ставить собі щось головне, основне. По-третє, ми постом отримуємо величезну зброю проти лукавого. Тому що можна згадати євангельську подію, коли
апостоли не могли вигнати злого духа, який був у малому Янакові. І батько прийшов до Ісуса Христа і просить його. Каже, я просив твоїх учнів, але вони не могли. Ісус Христос там погрозив злому духові, злий дух вийшов. І тоді учні на самоті питають Ісуса Христа, чому ми не могли? Адже ти нам перед цим дав владу наступати на змій і скорпіонів, виганяти всякого злого духа. І Ісус Христос їм відповідає, цей дух не виганяється нічим іншим, окрім постом і молитвою. Тобто піст – це є додаткова наша зброя, якою ми можемо воювати проти злого духа і проти його спокус. Угу. От ви вже сказали про те, що під час посту ми і духовно збагачуємося, але знаємо, що і фізично. Що це означає, що от ми повинні утримуватися, виключити певні продукти із нашого раціону і, можливо, які? Ну, якщо ми звернемося до того, що які продукти виключити з нашого раціону, то це буде, знаєте, достатньо приземлено. Достатньо приземлено. Тому що піст має найперше духовну складову. Mm-hmm. Але оскільки ми тілесно-духовні mm-hmm. істоти, тобто психосемотичні, не можемо розділити, не можемо душу послати до церкви, а тіло лежати у ліжку і спати. Тобто це невід'ємна частина того. І кожна церква, кожна церковна спільнота має свою особливість посту, має свої правила посту. Угу. В одній церковній спільноті це є одні правила, в іншій церковній спільноті це є інші правила. І тому людям треба притримуватися, християнам, практикуючим, тих практик посту, які є впроваджені їхньої церкви. Угу. Скажіть, будь ласка, от ми трохи поза ефіром так з вами поспілкувалися і пролунало таке, що є, наприклад, коли люди десь самі визначають, чи, можливо, не самі, а мають десь якусь таку настанову, що не дотримуються усього посту, або, наприклад, перший тиждень і останній, там, деякі дні в тижні, наскільки доцільно так відмовлятися від, можливо, деяких продуктів? Тобто людина по своїй свободі може собі це робити, але піст, який є в церкві, то це є піст всієї церкви. Ми не є окрема частина церкви. Ми є церковною спільнотою. Як каже святий Кипріян, кому церква не мати, тому Бог не отець. Тобто в церковній спільноті ми дотримуємося певної субординації. І в дійсності є питання того, що людина є, напевно, з певних причин звільнена від посту. Це є особи, які мають хронічні захворювання, це особи, які мають якісь інші захворювання, які їм забороняють постити, бо інакше їхнє здоров'я ще більше буде під загрозою, особливою під загрозою. Це є годуючі матері, це є вагітні жінки, це є діти до 14-го віку в нашій церкві. Вони є звільнені від посту. І особи старше 60 років. Ці особи, вони є під законом звільнені від посту, але можуть постити за благодаттю. І тому в церкві ми дотримуємося церковних правил, і це нас робить спільнотою. Угу. І якщо ми щось робимо це окремо, то це є наша приватна справа, особливо приватна справа. Але якщо ми є церковні, ми є християни, які належимо до церковної спільноти, то це має бути загальним правилом для всіх. Угу. То ми з вами говорили вже про те, що часто люди постять за компанію, бо подруга там чи кума. А от я неодноразово чула про те, що починається піст, нарешті я схудну. Наскільки це правильно і чому неправильно? Ну, якщо піст допомагає людині схуднути, то це правильно для її фітнес-програми. Угу. Тобто вона худне в цьому часі. Духовного пожитку і духовної користі вона від цього не має. Mm-hmm. Абсолютно. Це виключно. Вона вже собі поставила наперед мету, що вона хоче отримати. Вона хоче похудати, але не хоче наблизитися ані до Бога, не хоче ані більше молитися, ані хоче ані більше посвячуватися ділам милосердям. Тобто мета вже відома. Наскільки важливі такі позитивні думки, такі налаштування якраз в цей період? Тобто людина і справді робиться головний натиск на духовне збагачення, на духовний розвиток взагалі, на наближення до Бога. Наскільки ось це важливо і з якими думками треба йти до посту? Ми не можемо тут розмежувати чітко, що добрі думки роблять нас ближчими до Господа Бога. Тому що в кожної людини є своя історія.
І кожна людина переживає свою власну історію, і не обов'язково, що думки будуть добрі. Якщо людина бореться зі спокусами, то ясно, що їй не буде легко. Якщо вона собі поставила мету відмовитися від злих слів, від куріння, від вживання алкоголю, не думаю, що добрі думки їй допоможуть. Тут буде добра боротьба. І тому, якщо ми собі ставимо за мету, що позитивне мислення нас приведе до доброго, ну, це є чисто психологія, але не є духовністю. А духовна сторона включає в собі боротьбу, що ми боремося зі пристрастями і зі спокусами, і там не буде дуже легко. І мені ще цікаво, розкажіть, будь ласка, чи під час посту влаштовують там в церкві певні обряди вінчання чи хрещення, чи варто утримуватися від якихось масштабних святкувань, там, наприклад, весілля чи день народження? Це є чітке правило, що в час посту ми утримуємося від весіль і забав. Тобто ми не справляємо весілля, але можемо вінчати. Тобто, якщо особи живуть у шлюбі 10, 15, 20 років, ну, згідно церковними правилами, це є непорядок. І тому наводити порядок можна будь-коли. Якщо виключно їх вінчати, щоб з'єднати цих осіб, можемо їх вінчати без іншої забави. Але різні дискотеки чи різні радості виключаються в часі посту. Єдиним виключенням є Новий рік. Тому на Новий рік ми маємо з 31 на 1 звільнення від посту. І звільнення від посту в нашій церкві, це є загальне правило, в цей день можна, дозволяється і веселитися, і як кажуть, бавитися, і піст скасовується на цей день. Розкажіть, чому от саме Новий рік зробили таке виключення? Ну, як в нашій церкві є традиція, є два дні звільнення від посту, це є 24 серпня, День Незалежності країни. Тому що церква не відділена від держави. Тобто, згідно закону, ми відділені від держави юридично, але ми не відділені від народу. А з іншого боку, Новий рік, який ми святкуємо, і святкують люди, то не будуть вони грішити, і церква їх звільняє від посту на цей час, тому що це є для всіх людей, це є свято, і це є бажання чогось нового, очікування чогось нового, з нового року. І тому ми звільняємо людей від посту на цей час, і щоб люди не грішили і були спокійні. Я розумію, що дуже, напевно, ще не треба забігати, тому що лише розпочинається піст, але все ж таки, чи от кажете ви вашим прихожанам, як виходити з нього, тому що дуже часто людина себе обмежує ось весь цей піст, вона от відмовилася практично від усього, і потім, от коли можна, то вже у всі тяжкі, ну, розумієте, пустилися берега. Це є питання до гастроентерологів, якщо ми заходимо в піст. Але якщо людина собі поставила за мету, що вона відмовляється зараз від усього, а потім своє наздожене, то вже цей піст не добрий. Уже не добрий. Якщо вона відмовляється заради того, щоб потім все надолужити. Абсолютно. То цей піст уже не є корисний. Це виключно дієта, це виключно насилля над собою. А немає ніякої духовної користі. Якщо людина постить, шукаючи духовної користі, то й вихід із посту не є такий важкий. Ще хотіла запитатися, от у світлі останніх подій у нашій країні, от була заява Блаженнішого Святослава про мобілізацію. Ні, не про мобілізацію, про молитву за Україну, тобто чи долучаємося, долучаєтеся і ви, ну і власне якось закликаєте. Наша молитва за Україну не припинялася від подій на Майдані. Від того часу ми всі християни постійно молимося в 9-й годині, молимося за Україну. А якщо глава церкви, в цьому випадку глава Києво-Галицької митрополії, проголошує, то це є зобов'язуюче для усіх християн, зобов'язуюче для всіх вірників. Наш єпископ так само мобілізував нас до молитви, щоб ми молилися. І в цей час так само могли жертвувати цей час посту для добробуту і добра нашої країни, для припинення війни і всього, що може від неї можемо очікувати. Що ж, дякуємо вам за розмову. І, можливо, на сам кінець, підсумовуючи, якось акцентуйте нашим глядачам на тому, чому варто дотримуватися посту, що це важливо і духовно, і фізично.
Ну, це корисне найперше духовно. Ми говоримо про духовну складову. І постити є важливо. Важливо, тому що ми отримуємо велику благодать від Господа Бога, силу в боротьбі зі спокусами і силу в боротьбі із пристрастями. Дякую. Ну що ж, дякуємо вам дуже гарно за те, що ви до нас завітали. Нагадаємо, у гостях у нас був священнослужитель Мукачівської греко-католицької єпархії Василь Копин. Дякуємо, що завітали. Друзі, дякую. Ми не прощаємося з вами, буквально за кілька хвилин ми повернемося.